Сьогодні ми продовжуємо тему, яку розглядали в попередній лекції. І ця тема називається «Побудова веб-серверів». Нагадаю, що ми з вами розглянули поняття веб-сервера, веб-сервера Python. Далі, що таке CGI, що таке CGI-сценарії. Далі, звернули увагу на веб-форми, на HTML-форми і яким чином можна передавати інформацію через HTML-форми, обробку даних HTML-форми Python, формування відповідей сервера у Python за допомогою CGI, далі протокол HTTP, як протокол без збереження стану, і що це означає, яким чином можна передавати інформацію між запитами у HTTP. І розглянули приклад проходження тестів з використанням CGI, розглянули класи, які описують тести. Нагадаю, що це класи були QuizSuite, Quiz, Question і далі були іменовані картежі Answer і Result. Також був абстрактний клас спочатку тест ELO для збереження і результатів і збереження і читання тестів, і потім ми описали конкретний клас збереження тестів у Excel, Test Excel і у Juice. Таким чином ми розглянули реалізацію цього прикладу CGI. Це було минулого разу. Сьогодні ми продовжуємо і розглянемо тепер WSGI. WSGI – це скорочення від веб-сервер Gateway Interface або шлюзовий інтерфейс веб-сервера. Читається або WSGI, або WSGI, так і читається так і так. І це засоби зв'язку веб-серверів з програмами саме у Python. Тобто цей стандарт WSGI має відношення до Python. Якщо CGI – це загальний стандарт, а WSGI – це стандарт, який відноситься до Python. Але слід відзначити, що якщо CGI є доволі застарілим і не дуже використовується, то WSGI у Python використовується, продовжує використовувати доволі активно, хоча треба визнати, що використовується частіше не напряму, а у складі відомих фреймворків, так званих, для веб-розробки у Python, перш за все, треба назвати Django та Flask. Мабуть, якщо ви дивились на ці питання, пов'язані з веб-розробкою, то обов'язково бачили, що є такі популярні фреймворки, зокрема Django і Flask. І ось вони якраз використовують WSGI, тобто цей стандарт живий, він реально використовується і він продовжує, не те, що вдосконалюватися, продовжує підтримуватись у Python. Отже, сервер, який підтримує WSGI при надходженні кожного запиту від клієнта, викликає у підключеній до нього Python програмі функцію Application. Ну, вона історично має назву Application, хоча вона не зобов'язана називатись саме так. Вона передається серверу під час того, як цей сервер стартує. Ця функція, і звичайно, що це може бути не обов'язково функція, яка називається Application, але історично вона називається саме так. Отже, цій функції Application передається словник з параметрами Environment, та ім'я функції, яку треба викликати для передачі клієнту Start Response. Історично так склалося, можливо, не дуже зрозуміло суть цього другого параметра, але так воно іде вже багато років, і ніхто його міняти, мабуть, не буде. Отже, функція Application повинна робити запит та надати у відповідь HTML-сторінку. При цьому результат функції повинен належати типу, що ітерується. А кожен елемент цього типу повинен бути рядком байтів. Мається на увазі, що HTML-сторінка може передаватись по частинах, і кожна з цих частин – це рядок байтів, а загалом має бути тип, що ітерується.
Часто в якості результату функція application вказують просто список з одного рядка байт. Це дуже частий вигляд результату функції application зараз. Раніше просто було суттєво, щоб передавали інформацію невеличкими порціями, і тому ось розбивка на ці порції робилась просто у функції application. Зараз із збільшенням суттєвим швидкості передачі даних у мережі, такі обмеження вже не є доволі актуальними для тих текстів, які передаються через WSGI, отже, зазвичай просто передають як єдиний елемент списку. Далі, стандартний шаблон функції application виглядає ось так. Def application, два параметри, environ, start, response, environ. Було вже сказано, це словник, який складається з так званих змінних оточень, час виконання запиту, і він передається сюди всередину функції application. Start response – це функція, яку треба викликати для того, щоб почати відповідь сервера клієнту. Вона має передати заголовки цієї відповіді. Отже, далі обробити запит, використовуючи environment, ну і нехай сторінка відповіді у рядку, який називається body, рядок символів. Якщо все нормально, то надіслати заголовки, статус 200 OK, response headers, наприклад, content type text plain, що означає, що це буде чистий текст, якщо це буде HTML, текст HTML, або може бути інший. Тип контенту, який повертається далі, викликається start response від статусу і response headers. І відправляється повідомлення про те, що все нормально. Тобто це початок повернення результату. А інакше надіслати повідомлення про помилку, що щось ненормально. І далі в кінці повернути результат функції return список із bytes від body encoding, наприклад, UTF-8. Ось такий загальний шаблон у функції application. Це запитання, якщо вони є. У Python також є сервер, який підтримує WSGI. Ну і звичайно, що веб-сервер має підтримати WSGI. Більшість сучасних веб-серверів мають підтримку WSGI, а у Python такий сервер міститься у модулі wsgi-ref.simple-ser. Ось такий модуль, в якому міститься сервер, що підтримує WSGI. Звичайно, що це так само, як і стандартні веб-сервери, що ми розглядали минулого разу, це не такий веб-сервер промисловий, а це просто веб-сервер, який можна використовувати для тестування розробок. Для запуску сервера треба виконати, наприклад, такі рідкі програми from wsgrf simple server import make server функцію, далі http присвоїти make server. Передається сюди адреса, наприклад, localhost, порт, наприклад, 8051, і функція, яка має викликатися, ось тут вона називається application. Далі http://serveforever. Serveforever – це працювати назавжди, тобто поки не буде зовні зупинено цей сервер запускає цю роботу. І починає обслуговувати запити, які надходять на порт 8051. Порт нестандартний, тобто тут може бути будь-який порт. Далі. Питання, можливо. Обробка параметрів запиту WSGI. WSGI не складно обробити параметри, які передаються у словнику environment. Взагалі, environ містить багато параметрів, які можна побачити, якщо повернути рядки environ в якості результату запиту до сервера. Для обробки результатів, ну, тобто ви можете просто організувати HTML-сторінку або чисто текстову сторінку, в якій повернути просто те, що є в environ. Environ – це словник з ключами-рядками,
значення різних типів, там, і ви можете побачити, що там є. Там є багато параметрів. А для обробки результатів нас буде цікавити декілька параметрів з такими іменами: passInfo, requestMessage та vgi.input. Отже, параметр passInfo – це частина URL, що містить шлях до ресурсу на сервері або сценарій обробки HTML-форми. Отже, нагадую, що в нас був URL, ми розглядали з вами, що таке URL, розглядали структуру URL. Однією з частин URL був URL-шлях. Ось passInfo – це ось цей самий URL-шлях, який починається з посові риски, ну і далі йде щось там до початку параметрів, якщо вони є, це все URL-шлях. Отже, це passInfo повертає такий параметр. Далі, request method, повертає метод запиту, get, post або інше. Параметр wsgi.input містить дані полів форми для запиту post або параметрів рядка URL для запиту get. Його можна розібрати на складові частини за допомогою вже відомого класу Field Storage з модуля CGI. Відповідний виклик виглядає так: form присвоїти CGI.FieldStorage від FP дорівнює environ від VSGI.Input і environ дорівнює environ. Ось таким чином можна створити об'єкт класу Field Storage. Якщо для CGI ми створювали об'єкт цього класу без параметрів, то для WSGI треба передати параметр, ось FP, це буде файл для читання з переданими значеннями полів із форми, і передати сам словник параметрів взагалі, ось таким чином відбувається. Отже, в даному випадку в нас повертає об'єкт форм, цей конструктор, який можна в подальшому обробляти так, як ми це розглядали у випадку CGI-сценарію. То з вами розглядали, там можемо звертатися до елементів як до звичайного словника, і по левелю у результату повертає значення відповідного поля із HTML-формою, або ж можна використовувати методи відповідно getFirst і getList. Це все ми розглядали минулого разу. Це все є, зокрема, у презентації минулої лекції і у записі YouTube, записі відео минулої лекції, яке також можна подивитися, якщо, скажімо, не були на минулій лекції, або трошки вже не забули те, що ми там розглядали. Але якщо є питання, то давайте задавайте зараз. Розглянемо приклад. Обчислення заданого числа Fibonacci у WSGI. Скласти програму обчислення заданого числа Fibonacci з використанням WSGI. У нас був цей приклад з використанням CGI. Ми розглядали декілька версій цієї програми. Ну і програма використовує, ця програма для WSGI використовує локальний WSGI сервер, який налаштований на порт 8051. Програма містить функцію application, яка будує HTML-сторінку не тільки для введення даних, але й для показу результату. Тож програму можна використати у зв'язці з будь-яким іншим WSGI сервером без зміни програмного коду. Так, давайте подивимось на текст цієї програми. Він знаходиться у ступці GIBIN. І у нас тут WSGI FibWeb. Отже, тут в нас HTML-сторінка відповіді. Вона майже не відрізняється від того, що ми розглядали в третій версії CGI, але є відмінності. Якщо ви уважно подивитесь, то ви побачите, що тут немає на початку заголовки. Що там ми передавали заголовок, content type.
чіпсет, відповідне кодування, то тут ми в HTML-відповіді, самій HTML-сторінці, ми заголовки не передаємо, а передаємо їх окремо у виклику функції start-response. Тому їх тут заголовків цих і немає, а відразу починається із HTML. Отже, обчислення чисел Фібоначчі, обчислення заданого числа Фібоначчі, далі. Ось тут буде результат попереднього запиту, далі форма, меседж, ви бачите, пост, екшен, ось тут просто порожній рядок. На відміну від CGI, тут ми не зобов'язані вказувати ніякий скрипт, ми тут можемо вказувати просто деякий рядок, який нам буде сигналізувати про те, що треба обробити так, чи по-іншому треба обробити запит WSGI. Далі table. Це таблиця починається, і тут у нас відповідно збільшений шрифт. Далі введіть номер числа Фібоначчі. Далі в нас поле для введення номера числа Фібоначчі. Ну і після цього в нас в наступному рядку таблиці в нас кнопка обчислити. Так. Завершується таблиця, завершується форма, завершується body і завершується HTML. Отже, це заготовка для виведення сторінки. Сюди ми маємо вставити або порожній рядок, якщо в нас не було обчислення числа Фібоначчі, або рядок з результатом обчислення числа Фібоначчі. Давайте запитаємо. Треба зазначити, що в WSGI в нас немає таких проблем з виведенням інформації в Unicode, як було у CGI. Ви пам'ятаєте, що ми там використовували різні трюки для того, щоб виводити інформацію в системі, зокрема Windows, з будь-якою локалізацією. Тому чому все це було? Тому що там використовувався стандартний принт для виведення інформації в через сервер на клієнта. А стандартний принт має певні обмеження, і той шлях вимагав певних, як я вже сказав, трюків для того, щоб повертати нормальні символи з нормальним кодуванням. WSGI такої проблеми немає. Тут ми можемо вказувати будь-яке кодування, і воно буде підтримуватись, і ми його можемо вказати в заголовку, і далі все буде працювати. Тобто тут нам нічого такого робити не потрібно специфічного. Функція FIB обчислює, як і раніше, число Фібоначчі за його номером n, і повертається число Фібоначчі. І ось функція Application, як виглядає, яка робить основну роботу у WSGI. Було вже сказано, що тут є параметри environment, це словник змінних оточення, і start-response функція, яку треба викликати для того, щоб передати заголовки для відповіді. Отже, починаємо з того, що ми перевіряємо параметр pass-info у environment. У environment перевіряємо pass-info, що це порожній рядок. У нас запит від того, хто знає, як треба запит до нашого сервера робити, до нашого сервера йому треба просто передати порожній рядок і більше нічого. Ну, як порожній рядок? Він починається, звичайно, з косої риски, тобто рядок буде просто коса риска, але ми її відрізаємо, ви бачите, стріп коса риска, відрізаємо до косу риску, яка знаходиться зліва. І порівнюємо результати з порожнім рядком. Якщо це буде порожній рядок, то тоді ми отримаємо словник даних, переданих з HTTP запиту, форм присвоїти cgi.fieldstorage, що ви бачите, від FP environ WSGI input і environ дорівні environ. Це стандартний виклик для CGI fieldstorage в WSGI. Далі, result. Спочатку присвоїти порожній рядок. Далі ми робимо так, як ми робили в CGI, ми перевіряємо, якщо поле enval inform, звідки взялося enval. Ось тут ви бачите name enval. Ви бачите, це ім'я поля для введення номера числа Фібоначчі. Отже, якщо ми передали значення enval,
означаючи, ми ввели якісь значення у цьому полі, то тоді ми обчислюємо це значення, тобто беремо форму квадратних дужках від nval.value, це буде значення, далі буде рядок, далі його переводимо в ціле число, ну і далі ми обчислюємо результат, викликаючи нашу функцію fib від n, і показуємо, що це буде fib, тут буде номер числа, тут буде значення числа Fibonacci. Після чого вставляємо в будь-якому випадку цей result у HTML page, у нашу заготовку, за допомогою функції формату. Це буде або порожній рядок, якщо ми не передали значення inval, або буде відповідно результат, такий рядок з обчисленим числом Fibonacci. Викликаємо start response, в цьому випадку все нормально, отже передаємо статус 200 OK, content type text.html, charset UTF-8, з таким чином, коли тут передаючи content length, довжину відповіді, коли інші заголовки передають, але як мінімум треба передати кодування, тим більше тоді, коли ви використовуєте не СКІ символи, символи якихось національних алфавітів, як в нашому прикладі. Отже, це якщо в нас нормальний запит, ось так ми його обробили і викликали start response. Це ще не кінець, але ми почали повертати результат. Інакше, якщо у нас в pass-info щось інше, а не порожній рядок, то тоді означає, що це якась невідома команда, і це має бути помилка, відома помилка 404, що сторінку не знайдено. Отже, ми передаємо заголовок start response 404 not found, далі content type, тут text plain, charset, знову ж таки, UTF-8 передаємо, і body буде просто текст, такий сторінку не знайдено, який буде виведено, скажімо, браузером, який запитував у нас цей запит. В будь-якому випадку ми повертаємо значення bytes від body encoding UTF-8. Тобто кодування в нас за угодою UTF-8, body – це рядок відповіді, ось тут буде body HTML рядок, тут body буде такий текст, але в будь-якому випадку це рядок символів з точки зору Python, ми його переробляємо в рядок байтів за допомогою bytes від body encoding UTF-8. Ось так. І все це заключаємо в список, тобто у нас список буде з одного рядка байтів. Це ми повертаємо як результат нашої функції application. Давайте запитання, якщо вони є. Немає запитань. Ось основна частина в тому ж модулі, на відміну від знову ж таки CGI. Тут ми можемо відразу запустити сервер і далі очікувати на запити. Вже в нас тут WSGRF Simple Server, import make server, далі print local WSGI Server. Викликаємо make server і HTTP Serve Forever. Все те, що в нас було в презентації, ми просто повторюємо. Питання з приводу цього коду, цього прикладу для обчислення Fibonacci. Давайте запустимо цю програму. Дивимося, як вона буде працювати, що ми запустили, і сервер очікує на наш запит. Запит, знову ж таки, треба передавати через у нас браузер. Localhost. 7051, отже, ось ми передали тут порожній рядок як запит і отримали відповідь від нашого сервера. Чисто не задано номер числа Fibonacci, введіть номер числа Fibonacci, вводимо номер числа Fibonacci, натискаємо на кнопку обчислювати, отримуємо результат, вводимо інший номер, обчислити результат, ну і так далі. Знову ж таки, на відміну від CGI, ви не бачите тут
такого чорного вікна, якщо ви уважно подивились минулого разу, ви могли побачити, або якщо ви самі писали свої CGI вже скрипти у Python, то ви бачили, що перед кожним запитом ви можете побачити таке чорне вікно, яке з'являється. Ось це просто запуск інтерпретатора Python, кожного разу відбувається для CGI, якому передається відповідний запит, який реагує і повертає серверу результат. В даному випадку не потрібно кожного разу запускати новий інтерпретатор Python. Інтерпретатор той самий, і він просто відповідає на запити клієнта. Якщо ми подивимось на наш веб-сервер, ми можемо побачити, що тут такі запити йдуть. Результат GET, HTTP, це ось запуск наш. Довжина, відповідно. Далі браузер очікує піктограми. Піктограму не знайшов. Там на запит про піктограму повертаю ось так. А далі ось ми працюємо, ось це наші запити з поверненням результату. Ось ви бачите пост, HTTP, результат 200 і 527, це кількість байтів, які повертаються, ну і тут другий раз 529 байтів. Давайте запитання, якщо вони є. Немає запитань. Що треба зазначити? Зазначити, що взагалі-то кажучи, ось модуль CGI, починаючи з Python 3.11, буде вважатись вже застарілим, чи вже вважається застарілим, а починаючи з версії 3.13, взагалі буде видалено із Python. Чому так? Тому що, я сказав, що CGI – це застарілий стандарт. Резони такі, що кожного разу запускається новий процес Python, це неефективно. Ну, так, можливо. І, по-друге, сам модуль CGI буде також вилучений з підтримки, тому що він, на думку розробників Python, які пропонували таке рішення вилучити цей модуль, є негарно написаним, його важко підтримувати. Можливо. Не знаю, але що я хочу сказати, що ось цей модуль, принаймні цей клас Field Storage, доволі зручний для того, щоб обробляти запити. І, звичайно, що його функціональність може бути підтримана, вона підтримується іншими способами, але ці способи не є аж настільки простими і очевидними, як ось цей Field Storage. Це, на мій погляд, було таке гарне рішення. Якби мене запитали, то я б сказав би, що цього робити не потрібно. Тобто одна справа – це вилучати сам стандарт CGI, можливо, а інша справа – це вилучати ось цей клас Field Storage, можливо, його і треба було залишити і переписати просто модуль CGI, щоб там він залишився. Але не так. Сталося, отже, треба використовувати інші засоби, ну їх можна використати і можна, взагалі-то кажучи, можна реалізувати цей модуль CGI Field Storage. Ось таким чином, якщо ми подивимося, як можна замінити, то принаймні можна зробити щось таке, якийсь такий клас, так, який назвати не такий клас. А, ось такий клас. Назвати його Field Storage, сказати, що це CGI Patch, тобто який реалізує частину функціональності Field Storage для обробки запитів пуст. Ну, стандартний Field Storage було трошки більше функціональності, але все її повторювати можна і не повторювати, а можна повторити частину функціональності для обробки запитів пуст. Ну, тут також немає частини функціональності, пов'язаної з завантаженням файлів. У Field Storage була і ця частина функціональності, тут вона не реалізована, але і також можна реалізувати. Просто це демонстрація того, як можна зробити для того, щоб залишити простий варіант. Ви бачите, що тут, ну, частина коду є така, і повторювати кожного разу в application, можливо, не дуже раціонально.
Так, тобто, що тут робиться? Тут є конструктор, передається тут FP за угодою NaN, Environ за угодою NaN. Тут є третій параметр encoding за угодою UTF-8, можна вказати кодування, яке нас цікавить. Далі. Тут ми робимо, запам'ятовуємо поля. Далі ми отримуємо метод, request method. Далі. І self-environment get від content type, отримуємо content type. Далі визначаємо FP. Якщо передали, то це добре. Якщо не передали, то самі його беремо із WSGI input. Значимо FP. Ну і приблизно дублюємо те, що робить і CGI Field Storage. Після чого ми перевіряємо, що якщо метод POST, параметри, коли передаються параметрами POST, тоді контент тайп має бути ось такий. Application, далі X3W, Form URL Encoded. Ось такий вигляд мають ці параметри в методі POST. Далі, ось тут content length, це відповідно довжина відповіді. Далі тут у нас environment get від content length і відповідно 0. Далі ми викликаємо ось тут функцію parseQS, яка і замінює нам CGI Field Storage. Вона знаходиться у відомому вам модулі URL-parse. І вона дозволяє розібрати те, що нам повертає запит до клієнта, дозволяє розібрати і повертає у вигляді словника. Що ми тут передаємо? Ми із FP файлу читаємо довжиною content length, далі утворюємо з рядка байтів рядок символів у кодуванні відповідно self-encoding. І далі ось таким чином ми повертаємо словник. А інакше в нас request-body, це буде просто порожній словник. Ось таким чином ми повернули словник request-body, і далі ми з нього зможемо щось брати. Брати ми можемо ось реалізаціями get-first, який був стандартним CGI Field Storage, це повернути перший елемент, і get-list. Треба зазначити, що ось цей request-body, це буде словник, ключі будуть імена полів, а значення будуть списки значень. Тобто кожне значення – це обов'язково список. Чи був повернутий список чи ні, але кожне значення у цьому request body, тобто в результаті parseQS, це буде список. Можливо, із одного елемента, можливо, із більше, ніж одного елемента. Ну і тому у нас ось такі методи. Тут вже повернути для даного поля результат. Дефолт – це те, що треба встановити, якщо немає такого поля за угодою NaN. Ну і далі ми отримаємо цей список за допомогою get. Якщо список не отримали, то якщо такого поля немає, то повертаємо значення, яке у нас в дефолт, а інакше повертаємо нульовий елемент списку. Це get first, а get list вже зовсім просто повертаємо. Просто ось цей список, який у нас повертається для get key. А якщо його немає, то повертаємо порожній список, робимо те ж саме, що робить GitList у CGI Field Storage. Щось таке. Ось таке. Можливо, є якісь питання. І ми таким чином можемо замінити функціональність модулю, який буде вважатись застарілим, через ось такі приблизні речі. Погодьтеся, що кожного разу в функції application буде трошки важче писати весь цей код, ніж той код, який написаний за допомогою CGI Field Storage. Тому таке рішення може бути нормальним. Взагалі, хочу зазначити, що ось цей код
цей код, частина цього коду була написана модним нині засобом штучного інтелекту, це ChatGPT. ChatGPT згенерував відповідь на мій запит про те, чим замінити CGI Field Storage. Формував ось, зокрема, таку рекомендацію. Звичайно, що це не цей клас, а це було просто частина цього коду. Десь ось тут таку частину приблизно, звичайно, яка була потім замінена, але ось сформував і ChatGPT. Взагалі, ви, напевне, вже знаєте, що з'явився ось такий чат GPT, можливо, ви давно знаєте, що це ось така мовна модель, вона зараз дуже популярна, штучний інтелект, і, зокрема, вона може і писати деякі програми, як показує цей приклад. Можливо, не писати, можливо, брати готові результати, але я все-таки думаю, що вона не бере повністю готові результати. Деякі ознаки вказують на те, що вона може і формувати результати на підставі якихось готових. Тобто вона не тільки просто дає результат із своєї бази, а вона може, ця модель, вона може формувати певні результати. І що я хочу сказати, що може виникнути таке бажання просто брати, якщо вам треба програма, просто формувати запит до чат GPT і от намагатись отримувати результат. Я б не радив це робити, хіба що із таким в таких випадках, коли ви просто хочете дізнатись якийсь результат, а не тоді, коли вам задають якісь завдання, і ви хочете його виконати через чат GPT. Завдання все-таки задають для того, щоб ви самі навчились писати програми, а не використовували штучний інтелект. Тут можна навести ось таку аналогію. Я коли побачив ті результати, які реально повертає ChatGPT, то я дещо себе відчув, як той викладач арифметики в школі, який зрозумів, що навики розрахунків усних не дуже потрібні з появою кишенькових калькуляторів. Масово, яка відбулася близько 40 років тому. Але ж до цього часу діти продовжують навчатися у школі навичок усного рахунку, і незважаючи на те, що є калькулятори. І звичайно, що це важливо так само для того, щоб навчитись програмувати. Звичайно, що треба не використовувати чат GPT, а писати програми. ChatGPT можна використовувати тоді, коли ви хочете, можливо, порівняти свій результат із тим, що пропонує ChatGPT, або тоді, коли ви, умовно кажучи, пишете якісь програми, хочете швидко отримати результат, відразу не дивитись у пошук. Це можливо. Але якщо вам треба самостійно написати навчальну програму, то краще це робити ще раз самостійно. Тим більше, що ChatGPT не є універсальним засобом і не може замінити програміста в будь-яких випадках. Тобто в багатьох випадках, якщо це не тривіальні задачі, все одно програмісти будуть потрібні. Я вже не кажу про те, що є і помилкові відповіді цієї моделі. Так, давайте запитання, якщо є. З цього прикладу, якщо немає, давайте подивимось на результат. Ось тут відповідний квіз, не квіз, а FibWeb версія 2. Вже обчислення чисел Fibonacci. Тут все те ж саме, єдине, що ми імпортуємо модуль CGI Patch із нашої теми, а не стандартний модуль CGI. І відповідно тут ми Field Storage робимо об'єкт нашого класу, а не стандартного класу Build Storage. І тут використовуємо GetFirst. GN присвоїти int від, де у нас текст, куди він зник. Форм GetFirst.
інвал 0, тобто якщо не буде інвал, то поверне нам 0, а якщо буде, то поверне щось. Перевіряємо if n, тобто якщо n не дорівнює 0, то тоді обчислюємо результат і далі ніякої різниці з попередньої версії немає. Запитання, будь ласка, якщо вони є з цього варіанту. Якщо немає, то давайте запустимо цю програму. Впевнимось, що вона так само працює, як і попередня. Анджело Колхуст 8051. Число ти таке, число ти інше. І так далі. Так, питання ще, можливо, є з приводу цього прикладу. Він працює так само, як і попередній. Бачите, що ми можемо замінити успішно GeoFill Storage, якщо і коли він буде дійсно вважатись застарілим. Поки що це не зовсім так, але перспективи такі. Якщо немає, то давайте зробимо перерву приблизно на 5 хвилин, після перерви продовжимо.
Продовжуємо. Отже, використання класів та збереження стану WSGI. Замість функції Application ми можемо використовувати клас. Цей клас може мати довільне ім'я, але повинен реалізовувати спеціальний особливий method-call з параметрами environ та start-response. Method-call має робити те ж саме, що і функція Application. При створенні об'єкту цього класу слід присвоїти створений об'єкт змінні з ім'ям Application або якимось іншим ім'ям, яке ми будемо передавати серверу. Тоді при виклику application буде викликатись метод call описаного класу. І використання класів дозволяє зберігати певні дані між викликами application, наприклад, у полях класу, тобто між запитами клієнта. Таким чином, застосування WGI і можливість збереження стану поточного з'єднання з клієнтом. З'єднання ще називають сеансом session. Треба зазначити, що тут не все може бути так просто, оскільки промислові сервери можуть бути багатопотоковими і навіть багатопроцесними. Якщо вони багатопроцесні, то звичайно, що там трошки по-іншому йде обробка. Тобто ситуація в реальному житті трошки складніша. Ми розглядаємо. Отже, розглянемо приклад проходження тестів у WSGI. Класна програма, яка підтримує проходження тестів у веб-браузері. Тести записано у файлі Microsoft Excel. Програма повинна забезпечити введення імені та паролю користувача, які також зберігаються у файлі Microsoft Excel, вибір теми тесту, передачу питань, отримання та аналіз відповідей, а також показ результату тесту, кількості набраних балів. На цей раз ми використаємо WSGI для розв'язання даної задачі. Ми вже розв'язували дану задачу минулого разу із використанням CGI. Сьогодні ми розглянемо її розв'язок з використанням WSGI. І для цього ми опишемо класи QuizApplication та QuizSession. Отже, клас QuizApplication буде в нас замінювати функцію Application. І його призначено для організації проходження тесту. Клас має такі поля self-pass, це шлях до даного модуля від модуля, який його імпортує. Далі last ID, номер останньої започаткованої сесії. Sessions – це словник сесії об'єктів класу QuizSession. Ключ – це номер сесії, а значення – це об'єкт класу QuizSession. Далі suite – набір тестів і commands – це словник команд з HTML-файлів та функцій їх обробки. Далі клас також містить конструктор та методи start, login, sim, question. Ці методи обробляють рядки, які отримують у URL від клієнта. Не зовсім в URL від клієнта, в URL насправді отримується тільки перший, а всі інші отримають просто як всі інші просто отримають через метод post із форми. Отже, ці рядки ми будемо інтерпретувати як команди та викликати відповідний метод обробки. Старт – почати роботу, логін – це аутентифікувати користувача, сім – вибрати тему тесту і question – це сформувати чергове питання тесту. Ось так. Метод call реалізує функцію application в інтерфейсі WSGI, внутрішні методи check user, show sims і show error. Show question і show result, get reply практично не відрізняється від відповідних функцій, які ми розглядали в варіанті з використанням CGI. Це quiz application, а клас quiz session призначено для фіксації та зміни стану
одного сенсора бути одного користувача. Клас містить такі поля self-app, це клас, що містить дані, тобто quiz application. Далі self-ID, номер сесії, user, self-user, користувач, який проходить тест, логін користувача, self-reply, списків наданих відповідей, self-quiz, номер питання поточний, на який відповідь, self-sim, це тема тесту, self-quiz, це тест, і крім полів, клас містить тільки конструкти. Далі ми просто можемо безпосередньо доступатись до цих полів, отже цей клас тільки для збереження поточного стану сесії. І давайте подивимось на відповідний модуль. У нас модуль називається Quiz Application. Містить ось ці два класи, про які було сказано вже. Також він містить ще деякі вставки. Ось це вставка для неправильного паролю або логіну, яка буде додаватись до HTML сторінки. Це вставка для теми. Тут буде в нас номер теми. Видно, що це радіокнопка з номером теми. Номером теми буде в значенні value, коли ми його виберемо. Ну і відповідно далі буде назва теми. Це HTML7. HTML-чек – вставка для відповіді на запитання. Якщо запитання з декількома варіантами відповідей, ви бачите Type Checkbox, Name Answer, Value, відповідно, тут буде номер відповіді стояти, а тут сама від текст самої відповіді буде стояти, і це можна буде побачити. Або HTML Radio, те ж саме, що HTML Check, тільки для запитань з одним можливим варіантом відповіді, тут будуть радіокнопки, відповідно номер відповіді, і тут сам сюди буде вставляти сам текст відповіді. Якщо ви пригадуєте, що ми робили в CGI, то там були такі ж самі вставки, але вони були в різних скриптах. Тут нам не треба різні скрипти, тут буде все в одному класі вироблятися, і зараз ми цей клас і опишемо. Далі, URN – це файл з тестами, quiz.xlsx. Далі, тут будуть в нас HTML-файли, які використовуються quiz-login, wquiz-sims, wquiz-question і quiz-result. Якщо quiz-result ми взяли із попереднього прикладу, то відповідно всі ці файли з W ми написали заново. Зараз ми подивимося на якісь з цих файлів. Наприклад, quiz-login. W.login. W.login. Бачите, чим відрізняються відповідно ці файли від таких ж заготовок CGI? Дві різниці. Перша різниця полягає в тому, що ось тут в полі action ми не вказуємо назву сценарію, а вказуємо команду, яку ми будемо розбирати в нашій функції application, тобто у методі call нашого класу. Це перша відмінність. А друга відмінність полягає в тому, що ось нам треба передавати між запитами тут тільки номер сесії, більше нічого передавати не потрібно, на відміну від, знову ж таки, прикладу із CGI. Ось тут ми бачимо вибір теми, це означає SIM, далі сюди будемо вставляти теми, і далі буде кнопка «Вибрати», після чого ось ви бачите, що тут передається name SID, це, і значення це буде ID сесії, з якою ми працюємо. Далі те ж саме буде для question. Саме тут, тобто вигляд HTML практично не відрізняється від того, що було в CGI, відрізняється ось тут polylog question, в даному випадку ксрс question.
екшн. А також відрізняється те, що не тут приховане поле, це SID номер сесії, оскільки дані сесії зберігаються в нашому класі Application. Питання з приводу HTML, якщо є. Питання. Що повертаємо сюди наш модуль. І да, ну, quiz result, там нічого не змінюється в порівнянні з CGI, тому ми просто взяли той файл, який був і для CGI. Далі, quiz session. Вже ви бачите, що тут один конструктор і поля app, клас, що містить дані, далі SID, ID сесії, user, користувач replies, список списків наданих відповідей, quest no. Тут буде номер питання. Далі, спочатку 0, звичайно, далі 7. Вибрана тема тест буде зберігатись для того, щоб показати потім результати. І quiz – це об'єкт класу quiz для тесту, який ми будемо записувати тому, тоді, коли ми будемо його відкривати. Отже, це quiz session. Питання нема. Тепер перейдемо до quiz application. Це клас, який робить головну роботу. Він реалізує взаємодію з клієнтом під час проходження тестів. Як було вже сказано, у вас ID номер останньої сесії, session словних сесій, suit набір тестів і commands – це словних команд з HTML-файлів та функцій їх обробки. То ми вказуємо, який метод слід викликати при отриманні якої команди. Отже, тут self-pass зберігає шлях до даного модулю, це буде pass плюс osep. Osep – це символ, який розділяє шляхи між каталогами в тій чи іншій операційній системі, я нагадую. Self-last ID пасуєте 0, self-sessions пасуєте просто словник порожній, self-suite пасуєте quiz-suite, тобто ми утворюємо об'єкт класу quiz-suite, сюди нам передають в конструктор клас збереження і читання тестів, ми відповідно створюємо quiz-suite, далі передаємо йому ось цей клас, щоб були прочитані тести, далі URN – це адреса відповідного файлу і можливі додаткові параметри. Далі. Self commands – це словник із команд, як було вже сказано. Ось якщо в нас буде порожній рядок, то це ми будемо викликати метод start. Якщо рядок буде login, то будемо викликати self login. Якщо рядок sim, викликати self sim. Якщо рядок question, викликати self question. Де буде цей рядок? І цей рядок буде, якщо ми повернемось до наших HTML-файлів, буде ось тут у action. Він буде переданий нам. Переданий він нам буде через environ у відповідному параметрі, який називається passInfo. Відповідний рядок. Ось так. Ну і далі опишемо метод call, який якраз замінює нам функцію application. Параметри тут теж саме. Environ та start response. Звичайно, що є self. Command присвоїти environ get від passInfo. Далі порожній рядок і стріп, відповідно, отримаємо команду. Далі утворюємо об'єкт CGI-FillStorage для того, щоб зібрати ті поля, які були передані нам з форми. Далі R висуєте спочатку false, і далі перевіряємо, якщо команда входить у наш словник self-commands, то команда є відомою, то треба виконати команду та отримати ціле відповідь. Ми просто викликаємо метод, який виконує команду. Всі методи повертають нам рядок HTML, який має бути переданий клієнту. А якщо була якась помилка, то повертають порожній рядок. Ось так влаштовані всі методи. І body присвоїти self-commands від command від form. Тобто ми self-commands від commands буде відповідний метод, а передається у цей метод наша форма форм з полями, з які були передані від клієнта.
І далі, після того, як ми викликали цю функцію, цей метод для обробки відповідної команди, ми запитуємо, якщо не було помилки, то тоді викликаємо start response, передаємо 200, далі контент текст HTML, charset UTF-8. А якщо body порожня від опту виникла помилка, то тоді rtrue. Інакше else відноситься сюди, тобто якщо команда не входить в словник команд, це якась невідома команда, знову ж таки rtrue. Перевіряємо, якщо була помилка, то ми на будь-яку помилку просто генеруємо помилку 404, що сторінку не знайдено, відповідно content type text_play, charset UTF-8 і body висвоюємо сторінку не знайдено. Для того, щоб це показати потім в браузері. Повертаємо return bytes від body encoding UTF-8. Ось це наш метод call, який замінює нам функцію application. Будь ласка, питання, якщо вони є. Далі метод start, який обробляє вхід до системи. Отже, що ми робимо? Відкриваємо HTML-ставку для логіна HTML-файл. Результати підготовлений HTML-файл. Ось тут у нас був quiz логін. Ось він. Так. Ми його відкриваємо і просто читаємо. Там ніяких у нас полів немає, ми просто його читаємо і далі. Повертаємо відповідно CNT, повертаємо цей файл як сторінку, рядок повертаємо як результат. Це ж буде сторінка, яка буде передана потім клієнту. Ось так, це старт. Далі, логін. Логін у нас буде викликано вже після того, як користувач ввів своє ім'я і пароль, і вже ми отримуємо із форми логін за допомогою getFirst, отримуємо пароль за допомогою так само getFirst, з полів логін і пас відповідно, і далі із нашого quizSuit ми отримуємо за допомогою getUsers список користувачів та їх паролів. І далі викликаємо внутрішній метод checkUser, якому передаємо логін, password і users. І перевіряємо, чи існує такий користувач з таким логіном і паролем. Якщо checkUser повертає нам істину true, то тоді ми розпочинаємо нову сесію. Тут last ID додаємо одиничку. Далі self-sessions від self-class-id писуєте quiz-session, створюємо новий об'єкт класу quiz-session, туди ми передаємо self-class-id, це буде id-сесії, і передаємо логін користувача. Так, і треба показати теми, тобто якщо відбувся вхід до системи, body присвоїти self-show-sims, викликаємо метод show-sims, self-suit-get-sims повертає нам список тем, тестів, а showSims покаже їх у вигляді сторінки. Сюди ж передаємо self-last-id для того, щоб включити його як приховане поле входу. А інакше, якщо щось не так, тобто немає такого користувача або неправильний пароль, то тоді body висвоїти self-show-error, показуємо помилку. Вказуємо помилку, ну і return body. Питання з приводу логін. Тут є внутрішні методи checkUsers, showSims і showError. Давайте коротко подивимось на них, хоча, як було вже сказано, вони багато в чому повторюють ті функції, які в нас були і називались відповідно у CGI-сценаріях для реалізації цього ж прикладу. Отже, в нас логін і пасворд передається сюди, передається список users, success, спочатку false, перебираємо усі користувачів і далі, якщо user дорівнює list від пари логін пасворд, так, то тоді success присвоїти true і break завершення циклу. Ну і в будь-якому випадку ми повертаємо значення success. Це або буде false, або буде true. Питання, можливо, є з приводу checkusers.
Що у Sims? Показати теми. Що ми робимо? Sims – це список тем, які ми отримуємо із нашого набору тестів. SID – це номер ідентифікатор сесії. Inst – це рядок вставки. Будемо його формувати, щоб ставити у відповідну HTML-заготовку, яку ми вже бачили ось тут. Вона у нас quiz Sims. Вибір теми. Ось сюди замість 0 має бути вставлені теми, а сюди має бути вставлена номер сесії. Продовжуємо. Вже, що тут у нас? Inst присвоїти inst plus html7 формат від i. Sim html7 – це вставка теми. Це у нас ось тут html7. Сюди ми вставляємо номер теми і відповідно там, де 0, там, де 1, ми вставляємо назву теми. Отже, повернемось сюди, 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 шоу Sims. Так, значить, тут формували рядок вставки, після того прочитали відповідний файл, заготовку, і далі вставили цей файл, цю вставку з темами і номер сесії, і повернули. Це як результат. Питання, якщо є, з приводу шоу Sims. Немає питань. Show error – сформувати сторінку у разі помилки входу. Отже, ми відкриваємо відповідно таким чином файл. Логін HTML файл. Треба ставити повідомлення про помилку. Читаємо список рядків з цього файлу і перед мінус другим рядком, тобто перед останнім рядком, а передостанній рядок у нас це рядок баді. Я пам'ятаю це. Можемо подивитись дійсно. Передостанній рядок, рядок баді. Ось перед ним, після форми, ставимо повідомлення про помилку. Отже, ми вставляємо HTML run pass, це буде повідомлення про помилку. Можна подивитись, що червоним кольором ми покажемо неправильний логін пароль, повторіть введення. Степ. Це show error. Далі ми, після того, як ми вставили це, то ми формуємо рядок відповіді, знову ж таки, упаковуємо список в один рядок і далі повертаємо його як результат. Питання з приводу show error, якщо воно є. Sim працює вибір теми тесту. Вже в нас отримаємо номер теми за допомогою getFirst від Sim або нульовий, що це буде номер теми вибрана. Далі отримуємо номер сесії, або 0, якщо немає номера сесії. Баді свойти порожній рядок спочатку і тепер перевіряємо. Якщо у нас ось цей номер сесії в нашому словнику сесії, що може тут відбутись? Може відбутись таке, що ми ж можемо, скажімо, в браузері переходити назад. Ми просто переходити назад до попередньої сторінки. Ми можемо якийсь момент перейти в браузері назад і знову відправити запитання. В той же момент вже нас тест ми завершили. Для того, щоб все нормально оброблялось, ми тут перевіряємо, чи є в нас ID-сесії в нашому словнику sessions. Якщо є, то значить, проходимо тест. Отже, ми вибираємо теми із нашого тесту, з нашого сьют, для того, щоб вибрати відповідну тему, щоб побачити, яка там, яку тему вибрано. Далі беремо об'єкт SalesSessions від SID. Тут буде у нас об'єкт SES. Далі запам'ятовуємо тему вибраного тесту. Обираємо із списку теми, запам'ятовуємо у об'єкті сесії на подальшому показу результату. Далі SES quiz присвоїти SES
кнопку Suite Get Quiz, отримаємо тест для цієї теми. Знову ж таки, запам'ятовуємо об'єкті сесії і формуємо відповідь Body, присвоїти self show question recess. Тобто показуємо, просто викликаємо show question, показати запитання. Ось що ми робимо, коли ми отримуємо тему, тобто ми отримали команду із току сі, це означає, що ми маємо обробити вибір теми тесту. Питання. Немає питань. Тепер show question, показати питання. Вже треба сформувати сторінку відповіді, вставка спочатку порожній рядок, далі quest, це присвоїти CS quiz questions від CS quiz note. Тобто тут у нас в об'єкті сесія CS, у нас quest note, це номер запитання поточний, і ми беремо із списку питань, із quiz questions, ми беремо запитання з відповідним номером. Це об'єкт класу question. І в ньому є такі поля, зокрема, як type. Якщо type дорівнює several, то це вибір декількох варіантів. Тоді вставляємо кнопки вибору HTML check. HTML присвоїти HTML check. Інакше, якщо вибір одного варіанту тільки з декількох, або так, або ні, це що те ж саме буде, то HTML присвоїти HTML radio. То вказуємо, що тут буде радіо, будуть радіокнопки. HTML check і HTML radio – це наші вставки. Це наші вставки. А, ось у нас HTML check – це вставка. А ось це вставка HTML radio. Ми їх розглядали, тут вставляються номери відповідних відповідей і вставляються або радіо кнопки, або кнопки вибору. Вже повертаємось сюди, show question, ми були тут. І далі for e answer enumerate with quest answers. Перебираємо відповіді і будуємо рядок з відповідями. Ins, це буде рядок ставки, присвоїти ins плюс HTML формат від i answer text. Тобто номер відповіді і текст відповіді ми вставляємо у відповідний або HTML check, або HTML radio і додаємо до HTML ставки з відповідями. Далі відкриваємо quest HTML файл, на який ми дивилися, це question. Ось тут він у нас. Quiz question, ось цей файл. Відкриваємо, і сюди нам треба буде вставити текст питання. А ось сюди треба буде вставити нам відповіді. Ну і сюди треба буде вставити номер сесії. Вже в цю HTML заготовку. Повертаємо знову наш код, що ми прочитали цей файл повністю. І далі повертаємо cmt.format від quest.txt, текст запитання, далі ins, це вставка з відповідями, і ssid, це номер нашої сесії, це ідентифікатор нашої сесії. Питання, якщо є, з приводу show question. Тепер метод question, який буде викликатись, якщо в нас є рядок question, як рядок, який нам повертає наш HTML. Тут, якщо ми цю форму передамо, то ми передамо в якості команди question. Якщо ми передаємо в якості команди question, то буде відповідно викликатись метод з цієї question для обробки відповіді на питання. Зберігаємо номер сесії, отримаємо із нашої форми стандартним чином body спочатку порожній.
рядок, ну і далі знову ж таки перевіряємо. Якщо цей номер сесії в нашому словнику сесії, то тоді ми отримуємо об'єкт SES із нашого словника сесії. Далі отримати відповіді на останнє питання та додати їх до списку відповідей. Вже last replies, self-get reply від form SES. Тобто ми далі отримаємо відповіді на останнє питання і додаємо їх до списку відповідей. SES replies, append від last reply. На відміну від CGI, де ми передавали відповіді у вигляді рядків між запитами, тут нам цього робити не потрібно, тут ми їх зберігаємо у нашому об'єкті SES, об'єкті сесії, і будемо їх використовуємо від, наповнюємо від питання до питання, потім будемо використовувати при оцінці відповіді. Ось так. Далі збільшуємо номер запитання на одиничку. І далі перевіряємо, у нас тут може бути один з двох випадків. Перший випадок, що питання ще не закінчились у нашому тесті, self-quiz на менше, ніж len від self-quiz questions. Якщо це так, то тоді треба сформувати, викликати show question, який сформує нам наступне питання. Цей метод ми вже розглядали з вами. Show question. Ось він. Так. Сформує нам наступну HTML сторінку для наступного питання. Так, далі, якщо ж питання закінчилися, то тоді нам треба сформувати результат. Result присвоїти self, quiz, assess, оцінити результат проходження тесту, передаємо як параметри self-user і self-replies для того, щоб отримати кількість балів за тест. І далі SES, ну там не тільки кількість балів, там result, це буде, буде повертатись там у нас кортеж result, це юзер, користувач, коли проходив тест, яка була тема тесту, скільки було набрано балів і максимально можлива кількість балів за цей тест. Все це буде в нашому кортежі result. Ми його отримали тут і далі викликаємо із quiz write result для того, щоб зберегти цей результат. Нагадую, що результати в нас зберігались у текстовому файлі для випадку, коли ми тести зберігаємо у Excel. І цей текстовий файл кожного разу, після кожного проходження тесту, поповнюється одним рядком з останнім результатом проходження тесту. Далі body присвоїти self show result, показати результат, викликаємо метод. І del self sessions від ses it, видаляємо нашу сесію із словника sessions для того, щоб далі там її не було. Вертаємо в будь-якому випадку значення body. Питання. Запитань. Show result, показати результат. Тут ми просто відкриваємо файл result.html файл і туди вставляємо наш result points і result max points. Коли ми показуємо результат, ми тільки показуємо кількість набраних балів і максимально можливу кількість балів. Encoding буде кодування UTF-8. Отже, таким чином це нам потрібно, оскільки це у нас залишилося CGI, тому що вставляли і кодування HTML вставку. HTML заготовку, точніше. Отже, show result. Питання, якщо є. Немає. Get reply. Отримати результат. Нагадую, що get reply у нас ось тут викликається у нашому методі question, викликається get reply. Ми передаємо сюди форму з полями форми і об'єкт сесії SES. Вже в нас get reply. Вже тут ми отримаємо об'єкт класу question за номером питання, яке в нас зберігається у сесії. Отримали. Далі запитуємо, якщо це буде вибір з декількох варіантів,
то тоді нам треба із форми отримати список відповідей із поля, яке називається answer. Це будуть кнопки вибору. Нам треба отримати список відповідей, тому ми використовуємо форму GetList, щоб отримати список відповідей. Далі в цих відповідях у нас будуть просто номери тих питань, номери тих відповідей, які ми вважаємо правильними. Ну, точніше, індекси будуть. Значить, що нам треба зробити? Вони будуть у нас у вигляді рядків, нам треба їх перетворити спочатку у цілі числа. Ну, це робимо, це буде list, від map, від int, від lst. Тобто lst – це буде у нас список рядків. Ми з нього утворюємо список цілих чисел, і ці цілі числа – це будуть індекси тих відповідей, які ми вважаємо правильними. А інакше, якщо в нас одна відповідь, то тоді ми формуємо список з однієї правильної відповіді, викликаємо форм getFirstAnswer, якщо немає, то буде мінус один, і повертає нам номер вибраної відповіді однієї. За допомогою радіокнопок ми, знову ж таки, перетворюємо цей номер у ціле число, і для того, щоб узагальнити розгляд, ми утворюємо список з одного елементу. Далі, що нам треба зробити? Бо QuizSuite у цьому класі, точніше, у класі Quiz, там є метод Assess, і там вважається, що відповіді – це список списків, і кожен список складається з нулів і одиниць. Тобто нуль вважається, що цей варіант неправильний, а одиничка вважається, що цей варіант правильний. А в нас тут є список просто індексів правильних відповідей, тобто трошки в іншому форматі. Ми тут отримаємо результати, нам треба його перетворити. Тут далі ми його перетворюємо. Утворюємо список із нулів, стільки, скільки є відповідей на наше запитання квест. А далі, ну і далі ми просто пробігаємось на список LST, який вказує там номери відповідей, які ми вважаємо правильними, і відповідно R, і те присвоїмо значення одиничку. Повертаємо цей список R, це і буде список відповідей на останнє питання. Запитання, будь ласка, якщо є. Має запитання, ну на цьому в нас ось цей клас завершився, і завершився і весь цей модуль. Тепер головний модуль, подивимось на модуль, який викликає, використовує даний модуль. Він у нас у CGI-Bean, і він називається QuizMain. Візжує Quiz Main. Так. Quiz Main. Чомусь у нас тут тільки два. Так. У нас тут був Візжує Quiz Application. Просто. Треба його відновити. Так, отже, ми із Quiz Application імпортуємо клас Quiz Application, який ми тільки не розглянули з вами, із Test Excel IO, що ми розглядали ще минулого разу, ми імпортуємо Test Excel IO. У тих, хто хоче відновити пам'ять щодо Test Excel IO, можете подивитись презентації і відповідні приклади. І можете подивитись відео попередньої лекції, які є, там ми докладно розбирали ось цей клас текст Excel IO. Він займається тим, що зберігає тести в Excel, читає тести з Excel і читає також користувачів і паролі, а так само зберігає результати у текстовому файлі. Вже пас – це поточний каталог. У нас до нашого файлу модуля, де в нас Quiz Application, і Quiz Suite у нас, відповідно, URN, де розташовано тести. Вже Quiz Application присвоїти Quiz Application від Test Excel IO, URN Pass. Тобто ми викликаємо наш Quiz Application, який нам і, відповідно, утворює
об'єкт цього класу. Ми з вами розбирали class application. Зараз ми викликаємо конструктор цього класу і утворюємо об'єкт класу class application, назвали його application. І все. В головному модулі нічого особливого немає. І тут ми створюємо і запускаємо веб-сервер. Це ми робимо так само, як і в попередньому прикладі. Тут ніякої різниці немає. Знову у нас буде порт 8051. Передаємо application в якості параметру. Ось тут application вже буде не функція. Application буде об'єкт класу нашого quiz application. Але оскільки в цьому класі є метод call, то коли ми будемо, точніше не ми, а коли веб-сервер буде намагатись викликати функцію application, він буде вказувати ім'я функції і в круглих дужках параметри environment і stat-response. Так ось, якщо вказано щось в круглих дужках, для, нагадую, для об'єкта деякого класу, то це означає виклик особливого метода call цього класу. Таким чином, ми викликаємо особливий метод call нашого класу quiz application. HTTP server запускає наш сервер. Питання, будь ласка, якщо вони є. Немає запитань. Давайте запустимо наш модуль. Вже ми запустили. Так, тепер беремо, переходимо до браузера. Localhost, знову звертаємось 8051. Ну і для проходження тесту введіть логін та пароль. Тут є, я знаю, користувач user 1. Спочатку введу навмисно неправильний пароль якийсь. Увійти, повідомлення, неправильний логін, пароль. Повторіть введення. Повторюю юзер 1, повторюю зараз правильний пароль. І відповідно бачу вибір теми тесту. Виберіть тему тесту. Ось тут може бути розгалуження та цикл, або ітератори та генератори. Виберемо другий тест. Далі ітератор називається. Так, що називається ітератором. Далі. Наступне питання. Генератори бувають. Даю неправильну відповідь. І далі. Ось набрано балів 2, максимальна кількість балів 5. Вже отримали результат. Давайте запитання, якщо вони є, з цього прикладу. Ми розглянули з вами проходження тестів у WSGI і використання класів замість функції application. Немає питань, то будемо продовжувати. Зупинимо наш сервер. Так. Отже, ми розглянули у цій темі веб-сервери у Python, CGI, передача параметрів у веб-запитах, HTML-форми. Обробка даних HTML форми Python, формування відповіді серверу у Python, табличне розташування елементів HTML сторінки, HTTP як протокол без збереження стану, передача інформації між запитами HTTP, WSGI, обробка параметрів запиту WSGI, використання класів та збереження стану у WSGI. Це те, що ми з вами розглянули. Чи є якісь запитання з цього переліку? Чи немає, то окрім тієї книжки, яку я вам давав, тут ще є ряд книжок, які ми розглянули. Нортон, Луц, Прокарьонок, Пілгрім, Нолтон. Foundation of Python Network Programming, ще книжечка, яка дозволяє розглядати якраз програмування у мережі з використанням Python. Це те, що ми не розглядали минулого разу. Ну і тут багато різних веб-джерел, які дозволяють нам бачити, відповідно, що таке WSGI, як працювати з WSGI,
Ну і ще там щось по HTML-формах. Запитання. Якщо немає запитань, то ми на сьогодні будемо завершувати. До побачення. До побачення. Дякую.